Галина Демченко «Спасибі лісникові». Оповідання. Нахвалився мороз, усіх в лісі поморозити. Холодних вітрів лютих хурделиць накликав. Завивали вітри, шаленіли хурделиці. Снігом усе замітали. Скрутно, голодно стало птахам і звірам. Навіть білочка й та засмутилась. Були в неї сякі такі припаси, та вийшли. А до весни ще далеченько. Добре їжакові, думає білочка, добре борсукові і ведмедеві. Позасинали у своїх схованках під снігом і горя не знають. А тут, мабуть, доведеться по чужих лісах поживи шукати. То стрибала білочка до узлісся, а чує хтось шурх-шурх, риб-риб. Глянула, а то лісник на лижах пробирається. За плечима в нього тугий мішок, при боці верболіз та осика. Пучечки пов'язані. Підійшов лісник до крислатого дуба. Розклав на снігу свої вінички. Це для зайців. Потім відпустив трохи і в простору дуплянку, що висіла на сучку, поклав жолудів. Соняшникового насіння, житніх сухарів. Це вже для білочки. Тепер їй не доведеться свою домівку в рідний ліс полишати. За матеріалами «Ой, весела в нас зима» збірка віршів, оповідань, казок. Редактор, упорядник Станіслав Вишенський. Художник Людмила Посних. Київ. Веселка. 1986 рік. Сторінка 69. Галина Демченко «Спасибі лісникові». Оповідання. Нахвалився мороз, усіх в лісі поморозити. Холодних вітрів лютих хурделиць накликав. Завивали вітри, шаленіли хурделиці. Снігом усе замітали. Скрутно, голодно стало птахам і звірам. Навіть білочка й та засмутилась. Були в неї сякі такі припаси, та вийшли. А до весни ще далеченько. Добре їжакові, думає білочка, добре борсукові і ведмедеві. Позасинали у своїх схованках під снігом і горя не знають. А тут, мабуть, доведеться по чужих лісах поживи шукати. То стрибала білочка до узлісся, а чує хтось шурх-шурх, риб-риб. Глянула, а то лісник на лижах пробирається. За плечима в нього тугий мішок, при боці верболіз та осика. Пучечки пов'язані. Підійшов лісник до крислатого дуба. Розклав на снігу свої вінички. Це для зайців. Потім відпустив трохи і в простору дуплянку, що висіла на сучку, поклав жолудів. Соняшникового насіння, житніх сухарів. Це вже для білочки. Тепер їй не доведеться свою домівку в рідний ліс полишати. За матеріалами «Ой, весела в нас зима» збірка віршів, оповідань, казок. Редактор, упорядник Станіслав Вишенський. Художник Людмила Посних. Київ. Веселка. 1986 рік. Сторінка 69.